Сезон подорожчання ліків відкрито. За словами експертів, восени збільшиться вартість медикаментів, які входять до мінімального кошика препаратів. Наскільки, з'ясувала Ірина Розова. Хворіти зараз дорого, жартують українці. Втім, обійтися без ліків особливо восени не виходить. Тож мінімальна домашня аптечка є в кожній родині. Обезболюючі, щось від температури, успокоїтельне. У нас є перекись водорода і у нас є пластирі. Вот на всякий случай, если порежется, чтобы было чем обработать и заклеить. Йод, зеленка, валидол, аспирин от простуды что-нибудь. Приболел, плохо оделся, сам виноват. Для детей антигистаминные, для там кишкові якісь препарати, ну і також простудні. За постановою уряду до мінімального кошика предметів санітарії та ліків входять судинно-розширювальні, заспокійливі, жарознижувальні, знеболювальні. Загалом 20 позицій. Має бути в аптеці, що зазвичай там є. Це бинт стерильний в разі якихось поранень. Це може бути еластичний бинт для фіксації. От, має бути обов'язково якийсь сорбент для прийому всередину. Не зле, коли у аптечці є якісь препарати для місцевого застосування, там класичний діамантовий зелений, зеленка, як кажуть у народі, йод або бетадин, похідний йод. В домашній аптеці мають бути перше препарати першої необхідності при таких от станах, як опіки, порізи, якісь невідкладні ситуації, як то підвищення температури. За словами експертів, середня вартість кошика ліків за останній рік зросла приблизно на 11%. Коштуватиме мінімальна аптечка у 2019-му в середньому 415 гривень. Але, незважаючи на зміцнення курсу гривні, ціни продовжують збільшуватись. Економісти стверджують, що це пов'язано із зростанням купівельної спроможності населення внаслідок трудової міграції. Ми, власне, очікували, що зміцнення курсу гривні призведе до якогось, скажімо, здешевлення, але ні, в дійсності продовжується цей ріст, причому фармацевти пояснюють це рістом накладних видатків, вартістю житлово-комунальних послуг, електрики, ростом мінімальної заробітної платні. Тим не менше, ми маємо факт, що цей кошечок зростає постійно. Окрім мінімального набору ліків, деякі українці з настанням холодів купують так звані профілактичні протипростудні препарати. Але медики наголошують, їх ефективність не доведена, тому викидати гроші на вітер не радять. Ірина Розова, Євгеній Камінський. Подробиці телеканал «Інтер».